Мені потрібно піднести суму до квадрату. Для цього скористаюсь формулою. Дорівнює А в квадраті плюс 2 помножити на А, помножити на 12 і плюс 12 в квадраті. Дорівнює. Я можу спростити цей вираз. Це дорівнює А в квадраті плюс. 2 помножити на а помножити на 12 дорівнює 24а. Плюс 12 квадраті дорівнює 144. Ми знайшли квадрат суми.